благодійний фонд «Ласка», миколаївський партнер українського проєкту «Бізнес розвитку плодоовочівництва» влаштував для садівників виїзний семінар. З учасниками події спілкувалась Наталя Приходько. Попри морозну погоду, на виїзний семінар записалися зо 30 миколаївських садоводів. Абсолютно безкоштовно досвідчення фахівці з обрізки дерев ділилися своїми секретами. Детально зупинились на черешні, на абрикос, на персикові, сливі, але ще крупноплідній, на черешні, на вишні. Трішки хотілося більше приділити уваги яблуні, груші, не було підсобного, як кажуть, матеріалу. Потрібно, в першу чергу, обдатися найбільш молодостійкі культури. Це вишня, слива, яблуня і груша в нашій зоні. Більше нічого не чіпати, я б так радив. Тому що теплолюбні культури, та сама абрикос, персик, можливе підмерзання, а в разі підмерзання, наприклад, в березні місяці обрізка вже зовсім інакша. Такий зараз захід, як зараз, да, він надає можливість спілкуватися. Це обмін досвідом, це обмін інформацією, це обмін якимись знаннями. В даному випадку це захід, який такий практичний, на який ми запросили фахівців з обрізки дерев. Це дуже така проблема для всіх, і для одноосібників, да, і для фермерів, як це правильно робиться, як це так зробити, щоб воно дало найбільший урожай. І оце є такий захід. Зараз ми приїхали, ну, в частне господарство, да, чому сюди приїхали, тому що тут є різні дерева, і ми можемо побачити, як робиться обрізка і, там, і абрикосів, і яблук, і, там, і черешні, і вішні, і таке інше. Обрізка проводиться в різні періоди. Да? Це і зимова обрізка, і літня, і ну, вона буває різна. Чому зараз, чому це зимова обрізка дерев, да? І чому зараз є час? Бо з початку весни починаються польові роботи, да, і просто немає для цього часу, щоб можна було це все робити. Тому так. І це було по заявкам клієнтів нашого проєкту. Буквально на всіх заходах, якщо цей захід, який присвячений садоводству, садівництву, да, то зараз дає питання, як правильно робити обрізку. Це тільки кажеться, що так все просто і легко. Найчастіше цікавить людей це, як різати, коли різати, чим захищати, такі технологічні прийоми. Сьогодні конкретно хотів сконцентруватися на обрізці плодових дерев, але так як такі в нас вийшли, склались умови, показував і формування, і обрізування одночасно. Це трішки набагато, я б сказав би, складніше для людини, яка чує, яка не посвящена в ці справи. Якщо в промислових великих масштабах дивитись на це все, то мусимо різати взимку. Інакше в нас весна дуже стрімка на Миколаївщині, немає коли, як то кажуть, качатися довго. Така виїзна лекція на свіжому повітрі корисна не тільки для тих, хто знайомиться з посадкою дерев, а й для садоводів зі стажем. Фахівець хороший, їх добре розуміється у обрізці садів, і дуже приємно з таким фахівцем подивитися, щоб можна було збагатити свій опит роботи в обрізці садів. Багато дечого нового сказав він, показав, що, тому що абрикоса у нашій місцевості погано плодоносить, і дуже боліє моноліозом. А зараз він показав, що потрібно 70% крони обрізати. Цього я не знав. Тому що дуже сильний ріст, до 4 хвиль вегетації і росту в неї, загущується крона, а загущена крона – це малі плоди, дуже швидко тікає плодоношення на периферію і хвороби. В нашій зоні сильно б'ють хвороби, а якщо крона буде ріденька, освітлена, вже хвороб буде набагато менше, якість продукції набагато підвищується. В широкій бальці живу. У вас великий сад? Дерева? Що ви там? Та у мене десь 10-15 дерев. Середньорослі, абрикоси дві великі є, дві сливи великі, вишня одна і таке там нектарина. Я люблю навчатись, щоб вивчати азбуку і потім далі навчатись. А тут є спеціалісти, в котрих можна спросити про азбуку, чого ця відка так називається, що вона робить. Інструмент. Узнала, яка фірма. Потім я узнала, що таке сучки, наші їх оставляють. Більше поспілкувалася з Михайлом,
І думаю, що я потренуюсь вдома і досвіду наберуся на своїх деревах. Живе спілкування, можливість задати конкретне питання з обрізки дерев та отримати відразу відповідь. Виїзні семінари стають дедалі популярнішими. Наш час дуже потрібно, тому що зараз люди дуже багато чого хочуть навчитися, посадити. Ми нація аграрна, це в нас, як то кажуть, в крові, а знань немає, де зараз так почерпнути живого. Практики мало, теорії багато. Як в цій теорії розібратися? Її океан, як не захлебнутися? Це дуже важливі такі виїзди, семінари і живе спілкування. Український проект «Бізнес розвитку плодово-овочівництва» діє на Миколаївщині з 2015 року. За цей час відбулося чимало семінарів та тренінгів для аграріїв. А в тому, наскільки популярні садові культури на Миколаївщині, ми мали змогу неодноразово переконатися на подібних зустрічах-семінарах. Тяга була з дитинства к этому. Я перше своє плодове дерево я привів, мені було лет 6 или 7, где-то вот так, і у мене вийшло, мені понравилось. Я этим увлекался. После того, как закончил учебу, женился, я начал заниматься разведением цветов, потому что этим занимались моя бабушка с дедушкой, как бы и родители, и я продолжил это. И начали заниматься овощами, потом впоследствии практически мы выделили для себя именно декоративное цветоводство, декоративные кустарники и так далее, и плодовые, экзотические, там цитрусовые, малина, смородина и так далее, и деревья. Якщо брати нашу зону, а це південь, то необхідно займатися саме тими культурами, які у нас, скажімо так, і з поколінь культивувалися. Це вишня, черешня. Тобто для них вони пристосовані до нашого клімату. Тому, в принципі, саме цим не брати якісь там цитрусові, так, можна отримувати врожай, але вони не будуть мати того, скажімо, об'єму або великі затрати праці. А так як воно районовано, знаходиться в нашій степній зоні, то, в принципі, груша, теж гарно росте, персик, зараз клімат змінюється. Якщо раніше це Крим був, південний берег Криму, то зараз це клімат поступово змінюється, і в нас вже тут на Миколаївщині вже майже практично так, як було 15-20 років в Криму. Тому можна вирощувати персик в наших умовах, і він буде себе добре, дуже добре буде поводити. Попри різні думки з цього приводу, виявляється, на Миколаївщині нормально приживаються навіть екзотичні рослини. Цитрусові, гранат, інжир, голубіка. Ну, в принципі, в некотором роді у нас ще до сих пор не развита, как бы, ежевика не сильно производится как промышленная культура, поэтому тоже можно ее отнести к экзотическим. Інжири нормально приживаются, гранаты нормально, но требуют укрытия. Некоторые люди этого боятся, но так же само, как виноград, некоторые сорта не укрывают, хотя если их укрыть, будет результат гораздо лучше. И профессиональные виноградари всегда укрывают весь виноград, любой морозостойкости. Так же само укрывается инжир, так же само укрывается гранат, и он успешно зимует и успешно плодоносит в наших условиях, довольно-таки хорошие урожаи дают. Ну, в основном выращиваем субтропических культур, начиная от хурмы, хурма, инжир, зизифус, гранат, азимина. Также растут бамбук, свободно растет, без проблем. Это проблема, с ним только бороться, потому что это очень вредное дерево. Кактус растет, и кактусы растут, и плодоносят. И в том числе маракуйя. Никто не ожидал, что чисто тропическое растение Бразилии маракуйя у нас может свободно расти. Значит, растет лиана, как виноград, всего лишь на зиму вверх можно к земле и прикрыть, можно просто обрезать, она весной восстанавливается. Начинает зацветать. Ну, пока что я не получил подношения, потому что я не ожидал, что у него своеобразный характер плодоношения. Она чисто на цвету должна быть. А я семена брал, готовых плодов снимал на Дунае, там растет она свободно, без проблем и плодоносит. Вот оттуда. И оттуда в том числе и одно из сортов хурмы взял, латари или не тари, вот там желтого цвета. Это может быть оказаться единственный сорт хурмы желтого цвета, весом 80-150 грамм, ну, в среднем 100-120 грамм плоды.
Там же на Дунае и растет дерево, которому уже больше 80 лет, хурма, посаженная по легенде королем Михаем, это бывшие охотничьи угодья. Вот оттуда мы сделали прививку, и она у нас прекрасно растет. Правда, она немножко поздновато, начинается созревание в конце октября, в начале ноября. Но кроме этой хурмы растут еще остальные, ну, порядка 20 сортов. В этом году заплодоносило 14 деревьев, хотя цвело 18, то сбросило плоды. Вот из этих 14 деревьев около 6 сортов я просто принес показать, как они здесь выглядят. Весом от 50 грамм, еще бывшие гибриды, сейчас они уже под номером идут, вернее не под номерами, а через госреестр прошли, присвоили им официальное наименование. А так гибриды 15-10, 15-30, 15-25. Сейчас они у нас свободно растут, и они оказались одни из самых хороших и морозостойких сортов. Значит, тем паче один из гибридов оказался по свойствам близок к корольку. Йдеться про містечко Вилкове в Одеській області, а на подвір'ї Кирила Шарченка у Старій Богданівці росте ще чимало цікавих культур. Гранати, гранати 4 сорта, 5 кустов. Тоже всевозможные сорта, правда, они требуют укрытия. Если хурма растет без проблем в нашем регионе, без укрытия, с Новой Каховки, директор ботсада, когда приезжал к нам, мы с ним проехали по побережью от Николаева до Парутина, он просто просмотрел виноградники наши, эти места, и сказал, это одно из хороших районов, мест, где будет благодатно себя чувствовать это растение. Единственное, что только немножко требуется полив, так как она более-менее влаголюбивая хурма. А зимена тоже растет прекрасно, уже, слава богу, 12 лет одному дереву, второму лет 6 или 7, не знаю, плодоносят уже 2 года, ну, урожай в прошлом году был исключительно, в этом году не очень большой, но все равно 2 разных сорта. В этом году мне еще обещали прислать азимину, тоже 3-й сорт. Значит, я думаю, что мы тоже его посадим. Азимина начинает плодоносить от конца августа до начала ноября. Значит, ранняя, средняя и поздняя. Ну, у меня средняя и поздняя 2 сорта, а ранняя пока нету азимины. Вот ожидаем, пришлют. Весна вже близько, і досвід, отриманий під час таких зустрічей, має стати корисним для садоводів.